Руна весела та лагідна, та от без передньої лапки. Вади у цьому не бачить її хазяїн Євген. Каже, його собака нічим не поступається іншим. До того ж, вона не кусається та дуже любить людей. Разом вони прийшли на марш за права тварин, аби привернути увагу до проблеми тих, хто не має дому. Адже і сама Руна колись була у їхніх рядах. З притулку, вона у нас вже 2 роки. Ну, брали вже таку без лапки. Тобто, бачите, в принципі, собака абсолютно нічого їй не шкодить, вона жива, вона дуже швидко бігає, вона може півметрову огорожу перестрибнути. На інвалідному візку по театральному майдані бігає Дора. Колись її збила машина, відновити функціональність задніх лап не вдалося. Зараз собака вже більше року під опікою Алли Ляпандри. З допомогою небайдужих людей нам вдалося зібрати кошти на інвалідний возик, і от Дора має можливість отаким чином виходити в люди. Ці тернополяни з числа тих, хто вийшов у останню неділю вересня на всеукраїнський марш за права тварин. Минулого року до акції приєдналось 17 міст України. Цьогоріч їх кількість сягнула 20. Акцію організувала зоозахисна організація U-Animals. У Тернополі її координував Центр безпритульних тварин «Вірні друзі». Дана акція висуває 8 вимог. Це такі, як заборона цирків, заборона дельфінаріїв, використання тварин для експериментів, використання тварин для експлуатації тварин, для фотографування, для жебракування. Це марш за права тварин. Це наші молодші брати, сестри, їх треба захищати, самі вони себе захистити не можуть, тому це маємо робити ми. Прийшли ми з собачкою Річі, якому вже 4,5 роки, маємо ще вдома котика. Ми прийшли, щоб підтримати тварин, які потребують допомоги і нашого захисту, тому що багато, кажу, є багато викинутих, люди викидають, знущаються, всякі живодерства, через це ми прийшли підтримати. Для учасників маршу підготували символіку, яка об'єднує їх по всій Україні. У них спільні гасла та схожі погляди на те, якою повинна бути політика щодо поводження із тваринами та якими є їхні права. Це допомагає об'єднати країну і показати, що це цікаво не тільки одному місту, чи не тільки Києву, чи не тільки Тернополю. А мені здається, це так підтримує людей по всій Україні, яким не байдуже доля тварин, тому що часто вони, мені здається, почуваються такими трошки самотніми, можливо, інколи навіть дебаками у спробах захистити права тварин. А так з кожної акції все більше і більше людей долучається. Мирна хода за права тварин у Тернополі стартувала із театрального майдану. Учасники пройшли по Руській, Замковій вулицях у напрямку до міської ради. За цирк без тварин. Україна – демократична держава. Спочатку тварина, потім людина. Спочатку тварина, потім людина. Учасники маршу у Тернополі, як і по всій Україні, підписали універсали, які спрямують у Верховну Раду, аби там прийняли закони, які б захищали права тварин.